Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 в Київському районі Одеси Олена Колоденко. Олена Володимирівна, вітаю. Доброго дня. Зараз тільки розмов про медичну реформу, а також що стосується саме первинного звена медичної допомоги, як будуть реформуватись звичні нам поліклініки. Ось саме ці центри, ці амбулаторії, які зараз повинні оказувати первинну медичну допомогу, чи це є ті ж поліклініки, чи ні? В чому вони відрізняються? Звичайно, ні. Це не ті ж самі поліклініки. Центри первинної медико-санітарної допомоги, вони включають амбулаторії сімейної медицини. Частина цих амбулаторій може бути розташована на території минулих поліклінік. Частина амбулаторії – це може бути відокремлена споруда, де знаходяться сімейні лікарі і медичний персонал. Це не тільки те, що нас відрізняє від поліклініки. Перш за все, центри первинної медичної допомоги, вони повинні перейти на новий рівень обслуговування нашого населення. Вони повинні не тільки надавати медичну допомогу, а перш за все, як ми це зараз скажемо, це пацієнта-орієнтована медична допомога. Тобто пацієнт зараз – це центр всесвіту, біля якого кружляють сімейні лікарі задля його здоров'я, задля його благополуччя. Ну, я розумію, що взагалі ця реформа, вона має бути направлена на те, щоб пацієнти менш хворіли важкими захворюваннями, а виявляли їх на первинному, звичайно, на первинному рівні. Саме на це, спрямовано. Це основне завдання центрів первинної медичної допомоги – це профілактична робота. Це рання необхідна за графіком вакцинація, це попередження тих захворювань, які можуть бути, особливо інфекційних захворювань. Це профілактика хронічних захворювань, таких як артеріальна гіпертензія, таких як цукровий діабет, таких як бронхіальна астма. Це, перш за все, профілактична робота сімейного лікаря. А далі вже лікування тих захворювань, які виникають. Ну, ось саме зараз люди мають обрати свого сімейного лікаря, підписати договір, угоду, декларацію, як її називають, і ось обрати. Треба обрати лікаря. За якими критеріями їх мають обирати, ми пам'ятаємо, що у минулому дільничний терапевт, він був саме дільничний, закріплений до певної території. А зараз ми розуміємо, що такого не буде. І ось саме на цих майбутніх сімейних лікарів, мені здається, вплине на їх працю, бо їх пацієнти можуть бути розташовані у різних районах. Чи це вплине на роботу з цими пацієнтами? Я розумію, що не може дістатись до кожного пацієнта, якщо вони розташовані дуже далеко. Сьогодні вперше за багато років пацієнт має право обрати свого лікаря. Тобто це право, добре, це плюс. Це право пацієнта. Так. Тобто ми не кажемо йому, іди до цього лікаря, тому що він розташований на твоїй дільниці. Ні, сьогодні пацієнт має право сам обрати собі лікаря. За якими критеріями? Пацієнт вирішує сам. Може, це добрий кваліфікований лікар, можливо, він приймає дуже близько від його дому, можливо, він приймає дуже близько від його роботи, тобто йому зручно. Зручності пацієнта на сьогоднішній день – це головне, що має бути у виборі лікаря. А що стосується саме викликів додому? Виклики додому – це трошки вже застаріла система, нам потрібно її змінити. Чому? Тому що дуже часто виклики
додому лікаря, вони вперш за все можуть бути небезопасні для пацієнта. Наприклад, у пацієнта інсульт або інфаркт, він не може це сам ідентифікувати, він позвонив до поліклініці і чекає. І ми марнуємо час, коли б ми могли оказати кваліфіковану медичну допомогу. Тобто він має дзвонити не до поліклініки, напряму до свого лікаря. І з лікарем вони вирішують, як це буде зроблено. Або лікар їде додому до пацієнта, або медичний центр, центр первинної медичної допомоги направляє транспорт для того, щоб привезти до себе в центр, зробити необхідні аналізи, кардіограму тощо. А можливо, ми плануємо в новому році закупити автомобілі, які будуть пацієнтоорієнтованими, які зможуть це довести. Тільки в вашому центрі чи взагалі? Це буде городська міська програма, і ми дуже сподіваємося, що це буде в наступному році. Як ви вважаєте, які ще критерії мають бути до сімейного цього лікаря? З якими питаннями можна до нього звертатися, коли саме обираєш? Бо ми розуміємо, що люди не лікарі, приходять до лікаря і екзамінують його на якість лікаря. Як це можливо? Погляд, звичайно, це комунікативні можливості кожного лікаря, тому що сімейний лікар, перш за все, це кваліфікована, медично кваліфікована людина, вона потрібна мати знання з медичної практики, але дуже важливо, коли лікар добре спілкується з пацієнтом, коли він може привернути до себе увагу. Це дуже добре. Бути авторитетом. Це стає авторитетом. Особливо і коли це лікар, і з діточками може знайти розмову, і з літніми пацієнтами. Це дуже важливо, і це має бути одним з критеріїв вибору сімейного лікаря для родини. Так, але ми розуміємо, що саме ось цю кваліфікацію лікаря, мабуть, звичайна людина не може визначити. Звичайно. Ще одне питання, це ви сказали, що так, пацієнт, він в центрі цього медичного всесвіту, але ось раніше кожна поліклініка, вона починалась з регістратури. І ми розуміємо, що робота регістратури – це таке, особливе це місце, я не буду зараз уточнювати. Але як ви вважаєте, яким чином зараз повинна бути построєна ця робота? І від чого треба відмовитись і що треба змінити? Звичайно, реформування системи медичної допомоги, воно має відбуватися тоді, коли ми будемо реформувати кожну ланку. Тобто регістратура – це найважливіша ланка системи надання медичної. Це обличчя, це перший контакт з пацієнтом. Тому ми дуже будемо звертати на це увагу. Усі наші регістратори будуть проходити тренінги, спеціалізовані тренінги. Ми будемо їх навчати розмовляти з кожним пацієнтом. Ми будемо навчати їх відповідати належним чином кожному пацієнту. Звичайно, для того, щоб пацієнт, який прийшов і звернувся за будь-якою допомогою до нашого центру, він не відвернувся і не пішов від нас. Тобто наша задача зробити все для того, щоб пацієнту було комфортно в нашому центрі. Взагалі, саме у амбулаторних центрах у цьому зацікавлені, бо ми розуміємо, що кожний пацієнт це кошти цієї амбулаторії. Звичайно. Якщо в регістратурі якось не так. Реформування регістратури – це дуже важливо для нас. Я сподіваюся. І також реформування зараз торкнулось і саме оцих організаційних моментів. Тобто,
ну, я розумію, що намагаються скасувати черги. Ось яким чином вони це буде зроблено на практиці і, ну, не виникає чи зараз якісь невдобства? Ну, зараз може і виникають, але ми дуже сподіваємося, що найближчим часом усі незручності будуть ліквідовані. Як записатися? Ну, звичайно, запис до лікаря – це дуже зручно для пацієнта, і записатися він може як за телефоном, так і, можливо, проходячи мимо центру, зайти і записатися. А комусь може зручно записатися в інтернеті. Тобто система буде працювати на різних рівнях, і це для того, щоб пацієнту було зручно. Але якщось якась бабулечка чи дідулечка вирішили от просто прийти, тому що їм надо, так, звичайно, кожному пацієнту буде надана медична допомога. Можливо, ми попросимо трохи почекати. Можливо. Якщо буде можливість прийняти без черги, ми приймемо без черги цього пацієнта. Тобто пацієнт для нас – це дуже важливо, і ми будемо все робити для його комфорту. Ну, ось і все ж таки ви первинне звено, первинне звено медичної допомоги. А що далі? Тобто ви вже не маєте у своєму складі ні… Деякі центри первинної медико-санітарної допомоги мають в своєму штаті вузьких спеціалістів. Деякі центри – це тільки сімейні лікарі. З нового року кожний центр сам має право вирішувати, як він буде працювати. Тобто ви будете від потреби пацієнтів? Від потреби пацієнтів. Якщо центр вирішує, що в йому в штаті просто необхідно мати кардіолога або ендокринолога, або пульмонолога, тому що, наприклад, от у цьому районі ці захворювання цих систем дуже на високому рівні. Кардіолог і взагалі кардіограма це потрібно у кожній амбулаторії. Кардіограму має робити кожний сімейний лікар. У кожного сімейного лікаря в його кабінеті є електрокардіограф. Тобто на сьогодні кардіограма – це функція сімейного лікаря. І кожний пацієнт, який потребує це дослідження, він його отримує безкоштовно у свого лікаря. Так, а що стосується дослідів, аналізів? Що стосується дослідів, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, експрес-тести на ВІЧ, експрес-тести на гепатит, експрес-тести на тропініни. Це все входить в гарантовані безоплатні дослідження, які отримує пацієнт. А їх кількість якось лімітована? Їх кількість не лімітована. Хоч кожний день. Ну, за потребою. Якщо сімейний лікар вважає, що цьому пацієнту необхідно зробити ці аналізи, звичайно, вони будуть робитися стільки, скільки необхідно. Якщо цьому пацієнту треба кардіограму робити кожного дня, значить кардіограма буде робитися кожного дня. А амбулаторії, вони мають свої лабораторії для прийому цих аналізів? Чи як це буде відбуватися? Департаментом охорони здоров'я, міським департаментом здоров'я, за бюджетні кошти були закуплені усі необхідні необхідне лабораторне обладнання. І до нового року ми дуже сподіваємося, що воно буде в кожному центрі. Тобто кожна амбулаторія буде мати гематологічний аналізатор, буде мати мочовий аналізатор і буде робити всі ті дослідження, які необхідно. Ну, а все ж таки більш глибокі дослідження, як? Це вже вторинна ланка надання медичної допомоги. І якщо це необхідно і сімейний лікар буде направляти пацієнта на це дослідження, воно буде робитися безкоштовно. Також безкоштовно. Тобто все ж таки, якщо ми бажаємо зекономити кошти, маємо все ж таки звертатися саме до сімейного лікаря. Звичайно. Отже, на останнє питання, наскільки охоче зараз одесити йдуть та підписують ці декларації, як йде взагалі процес ознайомлення з цією новою системою? Процес іде, але не дуже швидко, як
того б ми хотіли. Мабуть, дуже велика кількість пацієнтів, вони просто не знають, що це таке, не знають, навіщо воно їм потрібно. І є, звичайно, якась частина пацієнтів, які просто не довіряють. Угу. І наше завдання – це розповідати, що це просто необхідно, особливо сьогодні, це просто необхідно кожному пацієнту. Що нагляд буде сімей... після 1 січня, якщо не, ну, немає такої декларації? Тобто, де отримувати пацієнт медичну? Пацієнт може підписати декларацію і після 1 січня. Але, звичайно, але у кожного лікаря є лімітована кількість пацієнтів. Якщо це сімейний лікар, це 1800, якщо терапевт – 2000, якщо педіатр – 700 пацієнтів. Якщо лікар набрав цю кількість пацієнтів, то він може просто відмовити. І пацієнт може не встигнути обрати того лікаря, якого б хотів. Ну що ж, зрозуміло. Дякую вам, дуже дякую вам за цю розмову. І нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 в Київському районі Одеси Олена Колоденко.